Ну, по-перше, проведено близько 10,4 тисяч інформаційно-роз'яснювальних заходів на підприємствах, засобах різної масової інформації та інтернет-сайтах. Наглядова робота у 2019 році. Ми провели 953 інспекційних відвідування на 900 роботодавців. Це безпосередньо з питання оформлення трудових відносин. За результатами заходів контролю виявлено 157 роботодавців, які використовували працю 353 найманих працівників взагалі без укладення трудового договору, та 41 суб'єкт господарювання, що використовували найману працю 249 працівників на підставі цивільних договорів, які мають ознаки трудового договору. Я хочу сказати, що згідно 265 статті Кодексу законів про працю, це порушення, вони тягнуть за собою однакову санкцію,